далеко за горизонтом треба знищити артилерійську батарею ворога або ж велике скупчення живої сили противника, до справи беруться екіпажі самохідної артилерійської установки «Цезар». І сьогодні ми працюємо саме з таким екіпажем. Зараз наші артилеристи будуть відпрацьовувати по цілям ворога за допомогою САУ «Цезар». Перші «Цезарі» зійшли з конвеєра французького оборонного концерну ще у середині 90-х. І тепер удосконалені версії є на озброєнні армії Бельгії, Данії, Чехії та багатьох інших країн. По максимуму виключено втручання розрахунку в роботу, в обрахування цілей, таке інше. Все робиться централізовано на комп'ютері, балістичний калькулятор. Він враховує всі поправки, всі дані. За розрахунком залишається лише загрузити снаряд-заряд та зробити постріл. Обмежень немає. Усі цілі беремо. В Україні ці подарунки від офіційного Парижа зарекомендували себе завдяки швидкості. Навіть на бездоріжжі машина вагою 18,5 тонн здатна розганятися до 50 км за годину. На асфальті може їхати майже вдвічі швидше. І, звісно ж, вражає далекобійність гаубиці. Гармата калібром 155 мм здатна влучно вражати ціль на відстані до 42 кілометрів. Наряду! Гармата! Серед плюсів – це велика маневреність, вона дуже швидко займає вогнову, відпрацьовує та залишає. Це все можна вкласти десь в 3 хвилини. Сучасні технології та злагодженість у роботі допомагають нашим захисникам успішно виконувати бойові завдання. На рахунку екіпажу, з яким ми працюємо сьогодні, чимало успішних операцій. За результатами роботи, підбито дуже багато техніки, живої сили, знищено штаби, склади з боєприпасами. Французькі «Цезарі» суттєво покращили ситуацію на фронті, діляться наші співрозмовники. Роботи для самохідних арт-установок на передовій завжди вистачає. Ніна Коломієць, Анна Новіцька, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.